Щойно F-16 вже в Україні. Винищувачі здійснили перший бойовий виліт. У Кремлі паніка. При цьому ані влада, ані партнери не визнають передачу літаків. Чому і чи змінять F-16 ситуацію на фронті? Усі подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Довгоочікувані винищувачі F-16 вже здійснили свої перші бойові місії в Україні. Про це повідомляє видання The Telegraph із посиланням на представника повітряних сил. Зазначається, що літаки поки що використовували для протиповітряної оборони. Водночас The Times уточнило, що до України прибули 6 F-16. Їх відправили Нідерланди. Невдовзі ще кілька бортів надійдуть із Данії. Поступово їх кількість на озброєнні ЗСУ буде зростати. Протягом наступного року Україна має отримати ще близько 20 винищувачів, у тому числі від Бельгії та Норвегії. А загалом згадані 4 країни обіцяли надати українському війську 80 F-16. У мережі вже з'явилося перше фото із винищувачами в Україні. Літак помітили в небі над Львовом. Втім, офіційно ані влада, ані керівництво ЗСУ отримання F-16 не підтверджує. Зокрема, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк порадив дочекатися повідомлень від Володимира Зеленського чи Олександра Сирського. При цьому публікації в західних ЗМІ назвав спекуляціями. Подоляк не відкинув варіант, за якого Україна взагалі не коментуватиме надходження винищувачів. Далі цитую. «Довгий час наші партнери постійно говорили, що вони нам щось передають. Сьогодні таких заяв не роблять, тому що розуміють, що це трошки дивнувато буде. Так само Україна не робить сьогодні офіційних заяв». Кінець цитати. У Білому домі теж всі карти не розкривають. Представник команди Байдена Джон Кірбі ось так відповів на запитання журналістів. Процитую. «Вам потрібно говорити з українцями. Я не говоритиму про збройні потужності. Я лише додам, як ми говорили раніше і говорили на саміті НАТО, що процес передачі Україні F-16 просувається вперед». Кінець цитати. Серед високих посадових осіб про поставки F-16 обмовився лише очільник МЗС Литви Габріеліус Ландсбергіс. Він написав таке на своїй сторінці у соцмережі. Цитую. F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою. Кінець цитати. Однак, варто розуміти, що важлива не сама поява винищувачів F-16 в українському небі, а їх спроможності. Тобто зброя, з якою вони зможуть завдавати болю російській армії. Уже відомо, що США передадуть цілий комплекс ракет до літаків. Зокрема, протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM, високоточні авіабомби JDAM збільшеної дальності та авіабомби GLSD-B. Крім цього, поліпшену модифікацію ракет AIM-120 класу повітря-повітря і ракети AIM-9X аналогічного класу. Це серйозний арсенал, і у Кремлі намагаються приховати паніку. Наприклад, Дмитро Пісков намагається запевнити, що F-16 не змінить ситуацію на фронті. Далі мушу цитувати. «Тут немає чарівної таблетки, немає ніякої панацеї. Вони повинні усвідомлювати це. З'являться ці літаки, поступово їхня кількість буде зменшуватися. Вони будуть збиватися, знищуватися». Кінець цитати. Генерал-майор запасу ЗСУ Сергій Кривонос переконаний, що Росія одразу дізналася про появу F-16 в Україні. Але це лише в плюс. Мовляв, нехай ворог панікує і готується до найгіршого. Послухаємо. Якщо брати з точки зору реакції ворога, то вони ж абсолютно швидко і практично моментально відслідковують переміщення будь-яких повітряних цілей на повітряному просторі України. І вони достатньо швидко їх класифікували. І це причинило певний шухер, як кажуть в Одесі, на цьому такому путінському генделику. Новина про появу F-16 в небі збурила хвилю жартів та мемів у мережі. Наприклад, користувачі жартують над першим знімком винищувача в українському небі. Натякають, мовляв, насправді незрозуміло, де і коли зробили це фото. Також українці кипкують, що Росії доведеться тепер оголошувати повітряну тривогу по всій території після зльоту F-16 з українських аеродромів. І, звісно ж, не обійшлося без жартів над речником Міноборони РФ Ігорем Конашенковим, який постійно завищує кількість знищеної техніки ЗСУ у своїх звітах. Користувачі соцмереж уже чекають від нього дезінформацію про нібито 20 збитих F-16, хоча Україна отримала лише одиниці. Шановні глядачі, на вашу думку, чи зможуть F-16 переломити хід боїв на фронті і допомогти звільнити територію від окупантів?
Долучайтеся до обговорення у коментарях під цим відео. Я дякую вам за активність. Побачимось!